Добрий день, дорогі глядачі. Як і завжди, в цей час в ефірі програма Духовне джерело. Програма цікава для кожного християнина. В гостях у нашій програмі є кандидат богослов'я протеорій отець Олександр Гук. І сьогодні ми будемо продовжувати ну, декілька ефірів назад. Ми розкривали це питання: питання посередництва церкви між Божественним і людським, між антропологічним і Божественним. Отець Олександр одразу звертаюся до вас на минулій програмі. Ви говорили про. Розгортання Біблії у світлі математики, у світлі чисел, що ось є такий рівень Біблії, коли вона посягається не просто словами, не просто образами, не просто алегоріями, не просто історичними фактами, а є там певний такий проширок інформації, який посягається іменно і подається нам на рівні чисел. Ми знаємо, це така досить актуальна зараз тема. Вони, в принципі, актуальна не так і зараз, як вже в середньовіччі. І навіть раніше, навіть Василій Великий, вже коли писав шестиднев, вже тоді зсилався на певний символізм чисел в питанні світобудівництва і надалі вже в новому Завіті. Ну, Будь ласка, розкрийте нам це питання. Ну і наскільки воно зараз важливе, і наскільки, ну, скажімо так, об'ємне? Чи багато там праці, і чи що воно може зараз дати людству? Очевидно, зараз найбільш важливе, тому що наша сучасна епоха, вона технологічна. Вона оперує такими числовими блоками, у майбутньому кажуть, що все буде виведено саме на цей рівень. І наша технологія, інформаційний простір і так далі Будемо вже жити по чітко визначеним таким, ну скажімо, аналітичним е е визначенням. Так що це дуже актуально. Так правда, я говорив у попередній програмі, що біблійний текст можна подати у різних аспектах. Ну, як ви вже відмітили, що вона подається в такому образному виді, на біблійну тему дуже багато написано: і книг, досліджень, іконографія на цьому побудована, в образах. Ну, кажучи вже про слово, ну, словесний текст, який ми читаємо, це самий традиційний. тому що коли ми розкриваємо Біблію, ці сторіночки, там ми бачимо текст в літерному вигляді. Так що в цьому відношенні можна так сказати, що цей літерний ресурс він розкритий історично досить в достатній мірі. Можливо, будуть якісь іще відкриття. Якщо брати числовий простір, числовий ресурс, а там насичена Біблія цими числовими образами, то, очевидно, це справа майбутнього. Тому що дослідники відмічають, що дійсно числовий ресурс Біблії надзвичайно багатий. Очевидно, не менш насичений, чим словесний, так що в цьому відношенні, очевидно, будуть такі великі відкриття. Доречно тут згадати нашого геніального отця Василя Проніна, духівника нашого Свято-Миколаївського Катюцького монастиря. Людина надзвичайно обдарована, універсальна. У нього є прекрасні твори, як в області, скажімо, історії, догматики в цілому богослов'я в Археології там на академічному рівні це зроблено. Також у нього є дуже гарна стаття, так і називається Біблія і математика, де він якраз розкриває цю перспективу, що числовий ресурс, який має святе письмо, це справа майбутнього. І так само в цьому, скажімо, числовій образності можна подати, як розгорталась історія спасіння, божественного откровення. Це невеличка стаття, але вона по суті задає перспективу. Так він і каже, що в майбутньому, очевидно, буде такий математичний підхід, він буде мати велике розповсюдження, тому що в цьому буде потреба. Ну зараз, очевидно, в цьому нема потреби. Розумієте, тому що як вам сказати, математичне мислення і математичне сприйняття воно специфічне, воно особливе. Ну, це свого роду обдарування, яке у людини, скажімо, талант до живопису або талант до літературної праці писати книги. Так само, і математична здібність це така особлива сфера, де сприймається таким специфічним чином все, що розглядається, досліджується, так що, але в той же час, в той же час, звичайно, я думаю, так, що особливо наш час, 21 -е століття, в цьому відношенні прямує саме до такого мислення, такого аналітичного, коли буде сприйматись, скажімо, біблійний текст на рівні числових образів, число це образ. І розумієте, в цьому відношенні нам дуже допомагає саме грецька мова, Елінська. Чому? Тому що елінська мова, якщо брати в історичному аспекті, вона поліфонічна, стереофонічна. Тобто грецьке слово має багато визначень, одне яке-небудь. І воно переливається як палітра. І в певному контексті воно цю палітру і показує. Тобто, це унікальна мова, це не випадково, тому що це мова, скажімо, Аристотеля, Платона, інших великих вчених, мислителів. Не випадково вона стала мовою церкви Вселенської. Це дуже логічно, розумієте? І тут можна дуже багато прикладів привести, як, скажімо, Елінське слово. Воно дійсно має, скажімо, такий ресурс дуже надзвичайно високий, як філологічний, так і історичний. Ну, для прикладу, можна взяти таке загальновідоме слово як логос, так логос. Універсальне слово. Воно присутнє в Святому письмі, як ми знаємо в Новому Завіті. Якщо відкрити словник древньогрецької мови, то там чітко буде визначено, що логос має дуже багато значень, дуже багато. І одне, якщо в контексті нашої теми логос означає в одному випадку як слово, усне слово, навіть написане, а в іншому як число. Чому? Тому що згідно цього погляду елінь, елінського. Ми можемо споглядати наш Всесвіт, наше буття і виражати різними способами через слово і через число. А логісність це якраз смисл, порядок, логічність, послідовність, коли від простішого йде мислення до складнішого, так би мовити, від альфи до омеги. Тут, бачите, не на випадково навіть використовується перша літера і остання грецького алфавіту. Альфа і Омега. Від Альфи до Омеги розкривається зміст повністю. Початок, кінець. Та це Олександр, дивіться, таке питання. Якщо ми дивимося, читаємо Новий Завіт, то якраз в новому завіті є така тенденція. Там Христос, коли звертається до учнів, до єврейського народу, він звертається причтами. Це якраз саме такий близький людині, образ, символізм, зрозумілий це причта про сіяча, про зерно, про загублену вівцю, тобто такі. Скажем, низький рівень загальнодоступний, доступний, загально зрозумілий, універсальний. Та коли ми говоримо про Біблію в контексті чесного, то напевно це ж це рівень не середньостатистичної людини. Як ви говорите, це або обдарування, або ну, скажуть так, звичайно. звичайно, це ми з вами відмітили, що цей рівень потрібен, тому що саме богослов'я саме на цьому рівні було і сформовано. Саме на цьому рівні. Для того, щоб теоретично викласти у струнку систему, віровчиня треба було, звичайно, використати цей ресурс. Який самий багатий ресурс? Інтелектуальний, історичний, звичайно, це елінізм, елінська мова, елінська наука і так далі. І тут, доречно, згадати Олександрію Єгипетську, ну якщо вже це, це безпосередньо до нашої там якраз і підходить. Олександрія Єгипетська, ми знаємо, що. Після завоювання Олександра Македонського, коли він надзвичайно велику територію історично освоїв, по суті, як захід, так і Схід, створилась, так би мовити, єдина держава, всесвітня, ну в певному розумінні. І виникла необхідність як об'єднати цей великий вселенський простір. Чим його об'єднувати? Як єдину цілісність в історичному аспекті, звичайно, могла об'єднати культура і мова. А яка культура самого вищого гатунку? А яка культура самого вищого гатунку в древньому світі? Звичайно, елінська, грецька. І тому і не випадково Олександрія Єгипетська стає цим культурним і інтелектуальним центром. Ми знаємо, що Олександр заснував дуже багато Олександрій в його честь, ну, це дійсно людина універсального значення. Дуже багато Александрій. але саме видатна, визначна в історичному смислі. Це Олександрія Єгипетська, яка була заснована в Єгипті, Дельті Нілу. І вийшло так, що ця Олександрія Єгипетська стала цим універсальним символом як науки, так і майбутньої універсальної релігії християнства. Тут дуже все логічно. Чому? Тому що правителі Єгипту, еліністичні, це греки, це полководці Олександра. Вони все робили для того, щоб дійсно ця культура грецька розповсюджувалася, щоб мала універсальний зміст, тому що для цього були умови. І вони все для цього робили і дійсно створили так званий мусейон. Ну, в історії про це дуже багато написано, що таке мусейон? Це святилище ще мус. Ну, в Древній Греції, дохристиянській, скажімо так, була така традиція присвячувати якісь, скажімо, певні центри, дуже визначальні. Муза. Музи це язичницький підхід, це покровительниці мистецтва і наук. І таких мусейонів було дуже багато по цих грецьких містах. А в Олександрії Єгипетській цей мусейон став надзвичайно. Він самий відомий, самий універсальний. Чому? Тому що птолами зробили все для того, щоб вся інтелектуальна еліта тут і зібралась. В Олександрії Єгипетській. Для цього був побудований цілий комплекс. Ну, комплекс в такому, це науковий центр культурний. І як нам свідчить історія, що саме за часів перших трьох Птолемеїв — царів, Птолемей перший лак, як він ішов в історії, Птолемей ІІ Філадельф це особлива якби, постать, і Птолемей 3 Евергет. Ось ці Птолемеї, перші три царі, вони зробили надзвичайно багато для того, щоб. Цей музейон розвивався, там була прекрасна обсерваторія, астрономічні науки розвивались, там був ботанічний, зоологічний сади, і там була математична школа. І самий видатний представник Євкліт, як відомо, Євкліт. При Птоломії І був запрошений цей вчений математик Євкліт. І він написав так званий твір, який називається Стойхея. В грецькому означає це основи геометрії, він написав для Мусейона, для своїх учнів. А в чому значення цього твору? Його значення заключається в тому, що цей твір став універсальним. Він узагальнив всі свідчення математичні своїх попередників. Ну, найбільш відомі це Піфагор, там теорія чисел фігурує. Багато дуже написано було, Євдокст і так далі. Тетет, він узагальнив праці своїх послідовників, і згідно вже вимогам Олександрійської цієї школи, він і написав цей твір, який увійшов в історію як, ну, перекладі, на нашу мову означає, начала. А в, в, в мові оригінали Стойхея. А що таке Стойхея? То «Стойхеюн» Якщо брати однину, то стойхею це іменник середнього роду грецької мови, означає порядок, послідовність, вичерпне вивчення якогось предмету. А більш такому безпосередньому означає алфавіт, стойхея, та стойхея це вже множина це букви, літери, тобто грецький алфавіт, стойхея. І бачите, тут яка методологія була закладена, щоб. Розкрити в даному випадку геометрію від А до Я, від Альфа до Омеки. І тому і називається Стойхея. Тобто він узагальнив всі свідчення математичні, дав їй строгу послідовність, так званий дедуктивний метод, коли є певні аксіоми, положення очевидні, це, що запропонував у IV столітті до Різдва Христового <кхем> Аристотель. І так послідовно він чітко виклав. Опис простору, так званий Євклідовий простір. І з точки зору дослідників, вони вважають, що Стойхея Євкліда, яка була написана для Олександрійської бібліотеки, по її вимогам, є першим універсальним науковим трудом, який має саме велике значення для наукового мислення. Бачите? Тобто, в Олександрії Єгипетській закладається цей принцип Стойхеї. Від Альфи до Омеги розкрити даний зміст, ну в даному випадку геометрії, як математичної науки, строгої. Ось. Згідно з історичним свідченням, вона була написана у 325 році до Різдва Христового. У 325 році до Різдва Христового виникає цей строгий математичний труд. Який був написаний при Птолемії І, якого не задав перший царь. Він цей мусейон будує, звичайно, він запрошує всіх вчених, де тільки можливо. І ось Євкліт, в 325 році до Різдва Христового, пише цей універсальний труд. Чому я про це говорю? Тому що при його синові, вже, Птолемеї II Філадельфії, для Олександрійської бібліотеки. Я підкреслюю, для Олександрійської бібліотеки, по її вимогам і її канонам, була написана Біблія. У грецькій мові то Біблос, якщо одне набрати, Біблос книга. А Біблос це книга Александрійської бібліотеки. Історично чітко визначено. Так що, коли вже виникла необхідність мати ці книги для Олександрійської бібліотеки. І виникає та Біблія. Це множина. Та Біблія це книги. як Та стойхея це елементи наукового труда. Так що, бачите, і по суті, та Біблія, вона виникла як чітко систематичний труд для Олександрійської бібліотеки і війшла в історію та Біблія. А ще під іншою назвою вона відома як Септуагінта переклад 72 толковників. І бачите, який тут зв'язок, чіткий, логічний, послідовний, що в 325 році до Різдва Христова пишеться оця Стойхея Євкліда, як чітко визначений труд в контексті вимог Олександрійської бібліотеки, так і в 270 році, ну, через 55 років, ну так. Мовно. Через півстоліття була написана Біблія. Та Біблія для Олександрійської бібліотеки. І розумієте, в чому тут дуже важливий аспект, що та Біблія, книги для Олександрійської бібліотеки, вони набувають універсального значення. Ну, ми завжди можемо прочитати в історії, що так був зроблений переклад з древньоєврейської мови на древнюгрецьку. Тому що грецька мова це була мова міжнародного спілкування і так, далі, і так далі. Так, Але це поверхневий шар. А більш глибокий заключається в тому, що саме Септуагінта є біблією в прямому смислі. Це книги для Олександрівської бібліотеки. Вони так і визначаються, та біблія книги, для Олександрійської бібліотеки, по її вимогам. І виявилось так, що саме ця біблійна версія, ці тексти. По суті, являються новозавітними. Новозавітними. Тут ми можемо привести приклади. Скажімо, перші рядки Біблії, книги буття. Походження неба і землі. Так? так є рядок. Походження неба і землі. Це такий рядок присутній у древньоєврейському тексті, з якого начебто перекладались на грецьку мову. Такий рядок присутній у латинській Люгаті, яка також перекладалась, очевидно, з Масори Іроніном Стердонським, а в Септогінті написано Біблос Генезеос, книга розкриття неба і землі. Тобто Біблос, чітко, не просто походження говорити про походження, а саме книга по вимогам бібліотеки, по її стандартам, виражаючої сучасної мови, і було написана е, про Походження неба і землі, генезіус. Тобто генезіс це послідовний розвиток даної теми. Так що ми бачимо, що в цьому відношенні, скажімо, слово і число безумовно присутні в біблійному тексті. Якщо говорити про число, про числовий вираз взагалі-то, що можна подати біблійний текст і в такому Наглядному числово-математичному вигляді, ви знаєте, в цьому плані робота якась уже виконана. Є відома робота про апокаліпсис, «Откровення на Богослова», де один з авторів, там все чітко арифметично показав через числові образи. І досить логічно все виглядає, і так що читаєш і бачиш, наскільки струнка система, це красота. Тоді Олександр, повертаючись до чисел у Біблії, якщо відкрити книгу буття, тобто це книга створення. Світу створення людства, там дійсно на кожному кроці якраз зазначається ця числова послідовність. Тобто ми знаємо, світ створюється до шостого дня. Тобто Шість це символ людського буття, матеріального, тобто матеріальна міра. На сьомий день Господь спочиває, тобто сьомий день це завжди день Божественний. Восьмий день, тобто він слідує за, за сьомим божественним, це вічний день, той, якого ми чекаємо. Правильно. І Та ще навіть я продовжу. Якщо дивитися по Старому Завіті там блукання єврейського народу у пустелі 40 років, тобто символізм числа 40. Іскушення Христа у пустелі 40 днів. Будування жертвенника, яке по Моисеєвому закону, має складатися з 12 камінь. Тобто там дуже це числова символіка присутня. Якщо можна, розкажіть нам на Ну, Ви чітко визначили деякі такі кульмінаційні пункти. А як математик, ви б могли побудувати математичну модель, логічну, послідовну, таку не будь ласка, як математик. Якщо б тут були присутні спеціалісти, професіонали, математики, історик, кожен би розказав ну, своє. Він сказав, історик би як сказав, ну, ви знаєте, Септуагінта це взагалі чудо, це геніальна книга, тому що вона чітко побудована по канонам Олександрійської бібліотеки. І в філологічному аспекті вона бездоганна. От він би привів приклад: дивіться, Біблос Генезеус. Там просто походження, а тут Біблос Генезеус. Це пряма проекція на Новий Завіт. Тому що, якщо в Септогінті сказано Біблос Генезеус у гіс», тобто книга походження неба і землі, то в Новому завіті Біблос Генезес Ісу Христу, Івангель від Матфея Біблія або книга, Ісуса Христа, тобто про нього, як розкривається Його місія. І тут він може привести рівні, як космологічний Генезіс. Генезіс, перша книга. Є антропологічний генезіс, є історичний генезіс. Чітко. І математик би сказав, я погоджуюсь, що саме в Септоагенті оця чіткість, послідовність і прослідковується. Він вже свій приклад навів, скажімо, дивіться. В Септоагенті написано, завершив Господь Бог в шостий день діла свої, в шостий день. В сьомий день він благословляє. Тут чітка послідовність, тут він казує на шестеричний образ числовий, Як ви відмітили, це земний рівень людський антропологічний, тому що в шостий день створений людина і так далі. сьомий день це божественний, тому що це проекція вже на божественну історію. І саме септуагінта в числовому відношенні чітко визначає цей генезіс. Треба буде переходити від шестиричного рівня земного, людсько-антропологічного, до теологічного, семеричного. Тому Септуагінта, навіть у цьому, ну, Септуагінта, як вам сказати, вона складалась. Вченими високого рівня. І вони чітко це відмітили, що і в числовому аспекті, як в філологічному, так і в числовому аспекті тут має бути гармонія, Тут має бути послідовність, генезіс від шестеричності до семиричності. І тому Септегін чітко визначає шостий день. В масорі цього нема. Там написано, історію Господь Бог завершив Господь Бог до сьомого дня діла свої. Там шестирічне взагалі відсутня. Бачите? Як зглажено. Олександрійці чітко поставили 6-7, тому що від шестеричності йде Генезіс. І сама книга називається Генезіс, Це чисто олександрійський аспект. Якщо в інших версіях там генезіс присутній, ну це вже як приставка. Розумієте, як, як запозичення. А по суті, генезіс тільки в септуагенті. тому що і, і на філологічному рівні Біблос Генезес, і на числовому шостий день, сьомий день це новозавітний аспект. Чому? Тому що математик професійний сказав би теорія чисел, буквально теорія чисел. Да? Шостий день, сьомий день, шестирічня семеричність, генезіс розвиток. Тому що Ветхий завіт це актуальна ну, яка розвивається, яка себе розкрила на земному рівні, а перехід до актуальної семеричності йде через потенційну семиричність. А що таке потенційна семеричність? Це про образи, про образи Ветхого Завіту. І на числовому рівні це потенційна самеричність, це математична модель, прообрази. Прообрази – це у Ветхому Завіті розповідається, що буде в майбутньому. Як розкривається історія спасіння? Ісход, ексодос, вихід із Єгипта це прообраз майбутнього, коли рід людський виходить із царства або із під влади гріха і смерті у вічність. Будь ласка. Мойсей, який веде народ, це про образ Христа, який буде вести рід людський від земного рівня до небесного і так далі, так і багато. І математик би сказав, будь ласка, в Всептоагінті чітко про це визначено. Більше того, це проєктці на Новий Завіт. Чому? Тому що Євангеліє від Матфея там є бібло з Генезус Христу. Книга Рідства Ісуса Христа, де перечисляються, оцей, скажімо, Земний людський рівень Спасителя, оці коліна, покоління, пам'ятаєте там? Історик би сказав, воно розділено на три історичні епізоди, три історичні періоди. Історик сказав би, вони б сиділи тут і. Також підключались до нашої розмови. Там три періоди, такі кульмінаційні: від Аврама до Давида. Чому? Ну, Авраам це по суті початок історії спасіння божества на чітко зафіксовано вже в історичному аспекті хронологічно. До Давида. Чому до Давида? Ну, Давид це також кульмінація. Це, по суті, вже народ, як єдина цілісність, і релігія богоізбраного народу. Це вже Єрусалим, столиця, де всі події відбуватись. І це майбутній єрусалимський храм, будь ласка, потім від Давида до Вавилонського полону. Чому? Тому що Вавилонський полон це переломний період, коли руйнується єрусалимський храм, народ у полоні і так далі, на протязі там самі десяти років. Це той період, коли формується майбутнє. Народ повертається і вже здійснює місію до... Христа Спасителя, тобто від Вавілонського полону вже до по суті до Христа Спасителя. Ось три періоди сказав би історик, чітко відмічені. А математик би сказав, що з математичної точки зору історія, чисел тут присутні шестириці самериці. Тобто шестирічний рівень, як людський, семиричний як Божественний. Це проекція на боголюство Спасителя. Скільки там? Шість і, і. Шість самериць і, скажімо, сім шестериць і шість самериць. Бачите, як там послідовність ця. І виходить, що навіть у числому аспекті тут себе здоганно. Древні. Ну і зараз учасники древні особливо порівнювали Стойхевів Кліда, цей математичний твір, з парфеноном. Парфенон. Ну, а парфенон, як відомо, це. Самий гармонійний храм Древньої Греції в Афінах. присвячений Афіні, Діві Парфенос, Парфенон. Він вражає своїми симетричними співвідношеннями, архітектурними довершеними формами. Це як взірець довершеності і так далі. З математичної точки зору, взагалі, з методологічної. Стойхея Євкліда. Це парфенон, чітко визначено і так далі. Таким же самим парфеноном є септуагінта, як ми з вами привели декілька прикладів, як на рівні слова, філологічного змісту, і на рівні числовому тут все чітко співпадає і вибудована чітка логічна система і послідовність. Ось і це якраз про що ми? Ви якраз це питання поставили, чи може бути поданий біблійний текст і в математичному аспекті, звичайно. І при цьому буде це логічна, дуже послідовна система, з якої походиться математик професіонал. Якщо, якщо йому так би сказали, слухайте, дивіться, от є декілька версій біблійних, історично сформованих: є Масора на древньоіврейській мові, є Септуагінта, ну, на... є Вульгата. На латинській мові, це історично сформовані версії. З точки зору теорії чисель, яка тут сама Бездогана, він би чітко сказав, звичайно, септоагінта. Це є парфенон. А ці інші версії, вони, якби, ну, так би мовити, мають певні свої особливості, тому що сама по собі древняврейська мова порівняння з грецькою, звичайно, це зовсім різні рівні. І, звичайно. Бачите, тут знову проблем перекажуть, перекладали з древньоврейської мови на грецьку. Ну, як тут вам, нашим телеглядачам пояснити, це яка була проблема? В сучасному аспекті, що таке переклад? От є на, скажімо, німецькій мові якийсь твір перекласти на українську або там російську і так далі. Або проблеми нема. Тому що це мови одинакового рівня. І філологічно, історично було. Сучасні мови, а в древньому світі перекласти з якоїсь древньоєврейської мови в філологічному і, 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 історичному аспекті, ну, дуже і взагалі-то примітивно, так будемо говорити, на мову Гелінську, Аристотеля, Платона і так далі. Це зовсім інше, це вже не переклад, це вже інтерпретація, це вже опис. От задається структура, він описується на рівні цієї мови. Ось. Так що дійсно септуагінта і Біблія в прямому смислі, про що ми з вами говорили, і по суті святе письмо, яке має чітку новозавітну перспективу. Тут новий завіт. Він про себе свідчить як на філологічному рівні, так і на числовому. І тут багато прикладів можна привести і. Якщо детально досліджувати, звичайно, це справа майбутнього. Так що для людей, які сприймають, скажімо, ну, такий математичний вираз якогось дослідження, звичайно, для них це буде зроблено, і тут немає ніякої проблеми. І наш час у цьому відношенні технологічно до цього підготовлений. Тоць, Олександр, а який з древніх отців? Не з дуже древніх. І почали перші досліджувати це питання: питання чисел. А Хто перший зазначає, хто перший піднімається? Всі, отець, піднімає, всі. всі. І наші східні, західні. Ну, Як приклад, можна привести такого надзвичайно цікавого церковного письменника єпископа Вікторина Петавійського. Вікторин Пектавійський. До речі, він був єпіскопом у Панонії, так званій. Ну, знаєте, була така історична область Панонія. Ну це недалеко від наших країв. Це Чехія, Угорщина, Словаччина, ну цей регіон, Панонія, так би мовити. Це десь 2-3 століття. дуже. Це один з ранніх церковних письменників, єпіскопів, який і написав на латинській мові твір де фабрика Mundi». Так звучить в оригіналі, це про створення світу. І там цю числову символіку він досить послідовно розкриває. Дуже гарний твір. Будь ласка, як приклад, що церква наша у цьому відношенні вже розглядала. Він чітко визначає, що таке четвериця тетрада, шестериця, якраз людське число, семериця і так далі. Дуже так послідовно викладена ця тема. Ну, по суті, в якійсь мірі теорія чисел присутня вже. Так що, будь ласка, як такий один із самих наочних прикладів. Спеціальних прикладів. Якщо говорити про цю послідовність, якщо ми затронули з вами стойхею, так звану від Альфи до Омеги, тобто від Альфи до Омеги, це означає, як ми з вами визначили, і в математичному розумінні, чіткий завершений труд, і в історичному аспекті розкрити щось від Альфи до Омеги. Це дуже важливо. Може виникнути таке питання, а може і внутрі Святого Письма присутні, якісь свідчення в цьому відношенні? Може виникнути таке питання. Якщо говорити в цьому плані, сам Спаситель ус про себе говорить, про мене написано в першій книзі. Книзі буття. Про мене написано. Саме у Септуагінті і в нашому церковно славянському варіанті, так сказано. Це 39-й Псалом, 8 стих. Якщо відкриваєте, і там написано, як Місія про себе говорить. Ну, по суті, Христос. Про мене написано у першій книзі. В книзі буття. В Масорі і в латинському варіанті цьому, написано. Про мене написано в книжному свиткові. Бачите, згаджується. Якщо в септоагінті чіткість, про мене написано в першій книзі, в головній книзі. Книзі буття, Генезіс. Промена. А тут, ну йдеться мова про місію. Про мене написано в книжному свитку. В якому? Бачите, яка вже суттєва відмінність? Як септоагін чітко розставляє акценти і наскільки вони. Гармоніно-послідовні. Якщо говорити про стойхею, це алфавітний порядок від Альфи до Омеги, і, і про це є свідчення в Новому Завіті. Так? Сам Спаситель чітко говорить книзі «Откровення на Богослова. 21 главі 6 стих. Якщо на мові оригіналу, як це звучить? Его мій», то альфа, Кето Омега. І архі ке, то, телос. Якщо перекласти на, на нашу мову, Я є Альфа і Омега. Стухея початок і кінець. Я Альфа і омега. Тут ще я б хотів додати, а ми говорили на початку нашої програми, що. Грецька мова, вона поліфонічна, вона об'ємна. І там декілька контекстів. Як дуже важко передати одним реченням речення елінської мови, будь ласка, начало і конець. І архі кето телос. Архітелос. Ну, переводиться в церковно-слов'янському варіанті початок і конець. Логічно, початок і кінець. І вже в сучасній мові начало і конець. А як же це звучить поліфонічно на мові оригіналу грецькій? Адже архі і телос – це не тільки начато, початок і кінець, це ще і основа, архі це і основа. Христос, основа, всього, історії спасінь, і мета, телос, мета. Так що бачите, коли ви читаєте грецький текст, тут поліфонія: Архітелос, начало, конець, основа цель, мета. Бачите? Палітер виникає. А тут переклад, він збіднений, тому що. Якщо перекладати це слово поліфонічно, то треба вже робити, як вам сказати, доповнення. Що це не тільки начало і кінець, це і основа, і мета, і так далі. Це Олександр, як все ж така числа символіка надалі вживається в самій церкві? Ми бачимо теж в історії церкви, взагалі в її сакраментальному житті. Є багато таких символічних чисел. Це сім таїнств, Красно, сім собою. Ми бачимо, розвертається. Ми з вами вже відмітили, що логос, логос це слово. Ну, на чере без слово. Так, це глибинно. Тому що Господь сказав да буде. Але з точки зору поліфонічної грецької мови, логос це і слово, це і число. Це і книга, по суті, це і текст, це і зміст і так далі. І так далі. Поліфонічно. І в контексті якраз виникає та думка, яка потрібна, вона багатогранна. І тому, якщо ви вказали на числову символіку, яка присутня в церковному просторі, ми про це багато говорили, то, звичайно, тут все очевидно. Тут, бачите, питання вами було поставлено, як бути з математичним викладом, і проблеми нема. Можна подати біблійний текст. У вигляді живопису, образах, ну, це багато вже зроблено. Скільки ікон написано на біблійну тематику, скільки написано просто картин на біблійну тематику, і скільки книг написано, не, не, не таких богословських, а літературних, будь ласка, так само і на рівні математичного викладу можна це зробити. Але це специфічна сфера. Це сфера Майбутнього. Вона, звичайно, буде, як кажуть, потреба в цьому буде виникнути, тому що люди будуть мислити вже більш такими технологічними блоками, і для них це буде цікаво, і вони побачать цей парфенон. Ну, цю струйність, цю красоту. Біблія це ж поезія, це поезія. Поет би сказав, це поезія. Вона написана поетичною мовою. Там же образи. А на грецькій мові це взагалі звучить поетично, тому що греки. Древні греки, вони ж поетично сприймали світ. Їхній космос це ж поезія, навіть їхня вселена це красота, співзвучність це логос, тому що космос логосний. І так далі. і так далі. Бачите, в цьому відношенні септуагінта – це дійсно альфа і омега. І саме по відношенню до септуагінти і сказано було Спасителям, що я альфа і омега. А на якій мові це було сказано? На грецькій откровення. Написано на мові. Елінський, яка являється поліфонічною, яка, по суті, принесла до нас це божественне откровення у своїй повноті. Так, дорогі телеглядачі, сьогодні ми розкриваємо питання математичного підходу до Біблії, але я думаю, там набагато все глибше. Дійсно, Біблія, ми лише підкресли, це універсальна книга, це дійсно откровення. І щоб небато не небато не говорити, лише, скажемо, те, що ми зазначили. Її можна подати в живописі, її можна подати в музиці, а сьогоднішні це передачі зроблено. це зроблено. Що я, про що йде мова? Що кожна людина в книзі книга, від Біблії називається книга книг, кожній може знайти своє і буде просто в захваті. Поет знайде своє, він скаже, що це просто довершеність. Про це йде мова, не просто про математику як таку. Строгу суху науку, яка требує певних задатків. А йде про те, що вона може бути і на цьому рівні, і математик буде в захваті, Як професіонал, як цей поет, як художник, і математик, як філолог. І математик скаже: ну, ви знаєте, це дійсно. Отець Олександр… На, на завершення, два слова на завершення нашим тельночем про саму важливість Біблії. Ми показали і універсальність, показали і глибину містицизм, важливість. Але скажіть так для буденного рядового християнина, що це ж таки це дійсно книга, в яку ми маємо. Мішка. Дивитися. Ну, я думаю, що для нашого християнина, для наших віруючих людей все чітко, ясно. Тут ніякої проблеми і немає. Вони знають, що є святе письмо, а в Святому письмі все написано як дійсно від Альфі до Омеги. А вже професіонали це можуть тільки підтвердити. Не будуть казати, що Біблія це щось таке, там написано, невідомо що, там ніякого порядку нема, там все перепутано і так далі. Від і така критика йде. І дуже багато їй йшло, що Біблія це взагалі зібрання таке випадкових там авторів, і там кінці з кінцями не зведеш, і там все там написано, там ні історії нема, ні чіткої логічної послідовності, ні. Професіонали скажуть, філологи скаже, це на самому високому рівні. Історик скаже, ну дійсно, тут це чітко визначено. Олександрійська бібліотека, будь ласка, все там написано, і математик в тому числі приєднається до цього. І для наших християн, для нас тут це який аргумент? Для нас православних, що в нас в цьому відношенні проблем нема. У нас Біблія саме краща, це є Біблія як така. В прямому розумінні цього слова та Біблія. Яка була написана у 270 році до Різдва Христового, для Олександрійської бібліотеки, яка збирала книги для всього людства. І по тиражам, по тиражам в історії Біблія на першому місці, а начало Євкліда на другому. Це перші книги, які почали видаватися? Да. Які почали видаватися І тиражив саме більше саме в цих творів. Творя Олександрійської бібліотеки це також не випадково і логічно. Дякую, дорогі телеглядачі, що були з нами. До наступних зустрічей. Бачите, робимо все, щоб наші передачі були завжди цікаві для вас. І дійсно, ви бачили, що християнство, що Біблія, святе письмо не просто книга. Не просто текст а за цим текстом, за цією релігією християнства стоїть сам Христос, сам Бог, і не даром воно дано нам як откровення. Не те, що ми можемо знати, а те, що нам може відкритися.